Я Алессандро Софі. З задоволенням представляю вам всесвітньо відомий проект «Битва хорів в Україні». Легендарні співаки чекають як на сольних виконавців, так і на колективи. Заради битви хорів я переніс своє концертне турне. 22 червня кастинг в Одесі. Готель «Адмірал». 24 червня в Севастополі. Центр культури та мистецтв. Прийди на кастинг. Стань частиною цілого.